Атмосферні фронти з Балкан ще з вечора принесли на Вінниччину рясні снігопади. Відтак головні транспортні артерії області почали чистити ще з ночі. Для цього дорожники залучили до 180 одиниць техніки та понад 200 працівників. Основні роботи, які ми виконуємо зараз, це очистка в першу чергу. Посипку ми здійснюємо лише в деяких випадках, це на спусках, підйомах і на якихось таких значних ділянках, там, де є гололід. Уже коли буде завершено процес снігопади, буде завершена очистка, відповідно будуть посипані ті ділянки, які буде необхідно посипати. Через складні погодні умови з 8 години ранку обмежили рух великогабаритного транспорту на трасах М-12 та М-21 на ділянках від Немирова до Гайсина та від Жмеринки до Могилів-Подільського. Дорожники координують свої дії з Нацполіцією та Державною службою з надзвичайних ситуацій. На спільний штаб створено, і якщо там дуже складна ситуація, ми разом збираємося, вирішуємо проблему. А так, ми в робочому режимі на рівні виконавців ці проблеми вирішуються. Автомобілі, котрі потрапляють в снігові замети, допомагають діставати рятувальники. А про те, де водії можуть перечекати негоду, повідомляють працівники Нацполіції при в'їзді в область. Зазвичай це автозаправні станції. На одній з них лагодять своє авто водії з Львівщини. Кажуть, дороги чистять, але не скрізь. Хмельницька найгірше, там взагалі яма на ямі. І не чиш. Область. Краще. Вінницька область саме найкраща з всіх доріг, що ми. Ну, Львівська, то сама само собою. Тим часом працівники служби автодоріг продовжують чистити автошляхи. Стверджують, що за добу повністю впораються із наслідками негоди. І через 3-4 години після припинення снігопаду по всіх дорогах проїзд буде забезпечений. На даний час ситуація повністю під контролем. Ми сподіваємося, що погіршення погодних умов не буде, що якщо буде в такому режимі, то ми нормально витримаємо все. Водночас водіїв, які планують рухатися в сторону Черкас, Кривого Рогу та Києва, просять бути максимально уважними, а за можливості відкласти поїздку, адже саме туди направлятиметься атмосферний фронт. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».